Прощалися з бійцем у будинку скорботи на вулиці Миколинецькій. Тут відслужили панахиду за загиблим. Від будинку скорботи колоною вирушили на Миколинецьке кладовище. Вздовж вулиці люди ставали навколішки, щоб вшанувати бійця. Біля алеї героїв військові розгорнули прапор України над труною загиблого. На різних посадах протягом проходження військової служби та його участі у бойових діях його відрізняло відповідальне ставлення до поставлених завдань. 9 квітня 2022 року в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час бойового зіткнення та масованого артилерійського обстрілу загинув. Вічна пам'ять та слава йому! Вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за незалежність української держави. На знак пам'яті про Володимира військовий комісар Ігор Гусєв вручає грамоту пошани та скорботи його старшому братові Любомиру Броді. Він дуже добра людина. Він практично ніколи, коли телефонував до нього, питався, як його справи, його така основна відповідь: у нас все нормально, тримаємо оборону, а ви тримаєте оборону в Тернополі. Я з ним говорив так дуже довго, і дякую Богові, що це так сталося. Він зміг позвонити, бо там і зв'язку немає. П'ятницю, а в суботу його не стало. Тоді їх накрили. На могилі загиблого бійця священнослужителі відправили молебень. З Володимиром Бродою прийшли попрощатися рідні, друзі та знайомі. Серед них тернополянка Світлана Гуменна. На всі похорони ходжу наших героїв, щоб віддати останню шану і честь загиблим за нашу Україну. Герої заслуговують величезної поваги від держави і посмертно. Щоб не забували ті подвиги, за які вони віддали своє життя. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.